Поліцейські Мукачівщини встановлюють всі обставини автопригоди за участі неповнолітніх. Правоохоронці встановили, що 17-річний водій, місцевий мешканець, без дозволу батьків взяв автомобіль. Хлопець їхав селом та не впорався з керуванням і не їхав на дитину велосипедиста, 13-річного жителя села Ракушино. Унаслідок пригоди хлопчик отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні для ретельного обстеження. Загрози життю дитини наразі немає. Призначено ряд експертиз, які допоможуть встановити всі обставини ДТП. Із юним водієм працюватимуть співробітники ювенальної превенції.